Бо хто ж вас буде трогати? Ну, ви їм скажіть, що ніхто не буде трогати. Щоб ці люди зараз не кричали тут на одного і не кричали. А думали, кого вибирають? Ви знаєте, що люди не тронуть. Ви знаєте, що люди не тронуть. Телефон можна у вас зараз? Пане Барна. Пані, вибачте, мене засідає. Я хочу два слова сказати. Пане Барна, ви правда любите владу? Чи це така політика сьогодні? Хто Шатун? Я люблю Україну, свою дружину і своїх батьків. І я тільки любов. А українська держава, яка? Знаєте, хто Шатун? Порошенко, Гройсман, Гонтарева і всі разом з ними. Так, чого боялись вийти, що вас ніхто не троне, і їх не троне. А прийде час, Бог накаже. Перший Бог вас. Ви будете Богом наказаним. Побачите. Всі перед Богом ходять. Так, от і все. І так, що ви як Лука. Ви виноват перед народом. Я вам хотів сказати, Порошлів. Гройсман і вся ваша кінічка, вибрякуни, і мерзот. Он тоже сидит такой же. 100%. Чего он такой? Они должны працювати. А в них что? В них тільки что они роблять? Єдине, що вони брешуть, обирають і знищують все українське. Але Україна є, була і буде. І вони повинні працювати так, щоб не під зло лився. А вони собі прийшли, канікули розвели. Головний Шатун – це Порошенко, Гройсман, вся влада, це оце шатуни. Вони розказали, і вони не тільки, вони вже гірше, як та рука і нога московська, бо вони свої, взяли сорочки і займаються тільки здирством. А він каже, що ми ще розшатуємо, то вже вони цими цінами і цими своїми законами так розшатали, що куди вже більше шатунів. Та це вже, господи, куди вже далі?